чайочок солодкий і сідайте позручніше. Сьогодні я хочу з вами поговорити про справді важливу для мене тему. Це тема нашого здоров'я, нашого зору. Як ви замітили, я взагалі в YouTube перестала максимально знімати. Я перед вами дуже вибачаюся, тому що я, можна так сказати, перейшла більш на Instagram. Там я веду свій блог. Мені було дуже приємно, якщо б ви підписалися. Ось тут десь буде нік мій і також ссылка буде в описі. Там я вже розказала про мій такий марафон, тому зараз я вам розкажу ще тут про нього. Сторіс іде 15 секунд, мені цього взагалі не вистачає. Тут відео можу вам знімати і говорити з вами. Проблема 21 століття всіх підлітків і не тільки, я вам хочу сказати. Це смартфони. Я просто подивилася свою статистику в телефоні, скільки я сиджу в соціальних мережах, взагалі, взагалом в телефоні. 8 годин. Це в середньому за день, а бувало таке, що навіть 12 годин. Тобто половину дня я просто сиділа в телефоні. Я вам скажу, це просто жесть. Я подивилася і зрозуміла, що мені з цим щось потрібно робити, тому що так далі продовжуватись не може. Тому я вирішила зробити свій марафон по зберіганню зору, по покращенню його, тому що, як ви знаєте, я ношу окуляри, хто знає, хто не знає, але в мене реально поганий зір, одне око в мене бачить гірше, ліве, а праве, здається, на 100%, надіюсь. У мене взагалі астигматизм. Моя окулістка казала мені взагалі сидіти 2 години, і те, що я сиджу набагато-набагато більше, це мене прям лякає. Тому я вирішила з цим щось робити. Зробила свій марафон в Інстаграмі, тому що я знаю, так я буду мотивуватися, і ви зі мною будете зберігати свій зір. Я вже в сторіс все розказала, так що вам ще зараз тут розкажу. Цей марафон заключається в тому, що я сиджу в телефоні 8 годин. Завтра, наприклад, я маю сидіти 6 годин, потім 4 і 2. І в день ми маємо дійти до 2 годин і сидіти в середньому 2 години. Не вище, можна і нижче, але точно не вище. І дякую всім, хто мене підтримав. Ви моя мотивація, ви моє натхнення. Дякую, що ви зі мною. Мені надзвичайно важлива ваша підтримка. Ми кожен день будемо зменшувати свій час перебування, як вам вже казала, на 2 години мінус. Вечором кожного дня ми будемо робити сторіс, статистику. На айфонах є така статистика, ти просто там прогортиш, в айфонах дуже легко подивитись. А от на андроїдах, мені дівчинка одна дуже дякує тобі, підкинула програмку. Ось так вона називається, скачуйте, кого Android, відсліджуйте свою статистику, скільки ви сидите в телефоні. Ми з вами будемо менше сидіти в телефоні, і, до речі, я ще не знайшла одні вправи для очей, які не тільки зберігають зір, а ще й покращують його. Це дуже-дуже круто. Ось так називається відео, ви просто забивайте в пошуку в Ютубі, як швидко покращити зір, і мені здається, там навіть перше відео воно. Тому якось так, надіюся, ви дійдете зі мною до кінця, і я не буду здаватися, буду тримати себе в руках. Дуже дякую вам всім за мотивацію, я надіюся, я вас теж змотивувала. Посидіть на мій інстаграм, відмічайте мій хештег, ось так він позначається, в сторіс робіть. Якщо хочете брати участь, я всім рада учасникам, надзвичайно, я вам дуже-дуже дякую. Як має проходити ваш день? По мінімуму телефону. Я вам розкажу, що я роблю, коли я не сиджу в телефоні. Я читаю книжки, я просто гуляю, думаю, про щось роздумую, тому що це найкраще, коли ти можеш просто подумати про щось і тобі нічого не буде заважати. Сьогодні зранку я встала, перед сніданком зробила ці вправи, зараз буду ще перед обідом і перед вечерею робити ці вправи. Я вам хочу сказати, вони реально покращують зір. І підписуйся на мій інстаграм, тому що там відбувається саме-саме класне. В інстаграмі я прямо кожен день. Надіюсь, вам сподобається. Ось і так виглядає моя стрічка. Я дуже стараюсь над своїм інстаграм, працюю. Вас вже, до речі, стукнуло 1000 на ньому. Я вас всіх люблю, обнімаю. Дуже-дуже вам дякую. Моя інста і ютуб фемелі. Я вас дуже-дуже люблю. Рада бачити кожного. Тому, якщо ти дивишся це відео без підписки, мені буде дуже-дуже приємно, якщо ти підпишешся. Це один клік. Тобі не важко, а мені дуже-дуже приємно. Я бажаю вам гарного дня, вечора, обіду, ночі. Зберігайте свій зір разом зі мною. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви мене підтримуєте в цій ідеї. Робіть сторіс,
приймаю участь у марафоні Насті. Ставте мій хештег «Відзначайте мене». Бажаю вам всім великої-великої удачі. Всім па-па! Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав лайк, підписуйся на мій канал та напиши коментарі, як взагалі тобі така ідея.